Звичайна вулиця, не найкоротша і не найдовша, у звичайному селищі. Нічим не примітні будиночки тихо мліють на сонці, біля вікон достигають яблука, і лише млявий вітерець в ряди годи порушує абсолютний штиль. Тож, якби не асфальтована дорога та не дроти, що тримають на гачку кожну хатину, то відразу й не второпаєш, яке століття на дворі. Єдине, що привертає увагу – таблички на будинках, де назва вулиці виписана двома мовами – українською та ще незвичною для слов'янського ока В'яззю. У Меджибожі є одна незвичайна вулиця, не лише для Меджибожа і для нашої області, ну, можна сказати, для України, бо в Україні таких буквально декілька вулиць, де на табличках назва написана на двох мовах. Ця вулиця називається вулиця Балшемтова. І на кожному будиночку, де знаходиться табличка з номером будинку, то ми бачимо назву і на івриті, і українською мовою. Пов'язано це з тим, що саме Меджибіж став місцем життя для видатного хасіда, засновника хасідізму Балшемтова, або скорочена Бешта. Пробігши між одноповерхових будинків, вулиця Балшемтова впирається в старий єврейський цвинтар, обнесений з одного боку новою огорожею. Трохи вдалині видніється теж цілком сучасна будівля синагоги, в якій упродовж останніх років безперестанно щось ремонтують. Саме ця вулиця, вона веде на старий єврейський цвинтар, де збереглася могила Бешта, яка є місцем паломництва для хасидів усього світу. Особливо багато їх приїжджає наприкінці травня, адже 20 травня 1760 року Балшемтов відійшов у вічність і був похований тут, у Меджибожі. Засновник хасидизму, своєрідної протестантської течії в іудаїзмі, Балшемтов, або скорочено Бешт, дуже цікава історична особистість. І насамперед тим, що цілком реальна. Народився Балшемтов в 1698 році в селі Окопи. Це на кордоні фактично теперішньої Хмельницької і Тернопільської областей, неподалік від Кам'янця-Подільського. Народився не дуже багатій родині, але з дитинства він почав займатися цілительством, тобто був відомий вже серед своїх селян, а потім вже і навколишніх територій, як лікар-цілітель. Хлопчика звали Ізраїль бен Елізер, і тому йому дали отаке ім'я Балшемтов, володар доброго імені, тому що він займався саме цілительською практикою. Не знати, чим не влаштовувала його ортодоксальна релігія іудеїв, але Бешт заходився тлумачити її на свій лад. Звісно, таке зухвальство не могло не викликати спротиву серед тодішніх єврейських богословів. Однак авторитет і свіжість ідей молодого цілителя поступово пробили шлях до сердець правовірних юдеїв. В молодому віці Балшемтов почав трактувати юдаїку на свій лад. І фактично саме тоді виникла течія така, яку назвали хасідізм. І хасіди, послідовники цієї течії, вони прагнули, скажімо так, напряму спілкуватися з Богом. То, якщо перекласти на християнство, це було фактично протестанти. Вони стали в опозицію тодішній ортодоксальному рабінам, талмудістам, кабалістам. І саме, наприклад, той же Балшемтов, він наполягав на тому, що не потрібно інтелектуально познавати Бога і вивчати кабалу або талмуд, а потрібно емоціонально познавати Бога і спілкуватися з Богом напряму, тому що Бог всюди є. І навіть в твоїй хаті, в твоїй оселі, або навіть ти йдеш по дорозі, можна зупинитися і поспілкуватися з Богом. І оця течія, послідовники, які стали поширюватися тут у нас на Поділлі, потім на Волині, дуже багато хасидів з'явилося в той же самій Білорусі, Литві і далі на Європу пішли, вони безумовно вважали саме Бешта і його вчення родоначальним для своєї течії. На той час, це 18 століття, ортодоксальні раввіни або, наприклад, ті ж самі кабалісти не сприймали безумовно вчення Бешта, і тому була навіть така опозиція. Але поступово все ж таки
послідовників стало настільки багато, що от на сьогоднішній день ми знаємо, що в тому ж самому Ізраїлі хасидів дуже багато. Ізраїль рано осиротів. Мирська суєта і турбота про хліб насущний водили його від одного села до іншого. Перебуваючи у Вижниці на території сучасної Буковини, він, як розповідають легенди, заприятелював зі знаменитим ватажком розбійників Олексою Довбушем і навіть допоміг йому ховатися в печері. За це Довбуш подарував своєму рятівнику люльку, з якою Бешт не розлучався до віку. Зрештою, кочова доля привела його до Меджибожа. Те, що він був вже в Меджибожі в 1740 році, свідчать реєстри, де він і так і записаний, як Бешт або лікар, або чудотворець, який робив добрі діла. Його скорочено це носій доброго імені. І саме йому приписується багато чудес, одна з яких це те, що він міг навіть на віддалі лікувати людей. Інша легенда, що коли вони йшли з Витичева до Меджибожа і було дуже жарко, і всі хотіли пити, то він вдарив посухом об камінь і звідти потекла вода. До сьогодні існує це джерело, куди теж відбувається паломництво. Два десятиліття він проповідував тут своє учення. У 1760 році Баал Шем Това не стало, а з початку 90-х років минулого століття почалось масове паломництво хасидів на могилу святого. До речі, рабин Нахман, який похований в Умані і до якого також не заростає хасидська стежина, приходиться правнуком славетному меджибіському цілителю. Свята справа кожного, хто сповідує цю релігію, приїхати з паломництвом саме до Меджибожа, щоб зробити свою молитву, вчинити молитву і написати записку зі своїми потаємними побажаннями і залишити її саме на могилі Баал Шем Това. Коли ми входимо до будинку, де живе єврейська родина, або до храму, або до іншого місця, ми завжди можемо побачити з правої сторони, біля дверей, мезузу. Це шкатулочка, в якій зберігається молитва. Якщо ви поважаєте і бажаєте добра цій родині, цьому будинку, ви обов'язково до неї повинні доторкнутися і побажати цій сім'ї добра. Навряд чи хто може утриматись від спокуси скористатися протекцією святого. Отож, щілина, в яку віряни всіх мастей кидають свої прохання до Бога, вщерть заповнена записками. Кажуть, тут збуваються найзаповітніші бажання. Може, ще й тому, що ця місцина, вкрита старезними могильними плитами і квітучими подільськими травами, здається справді ближчою до Бога. Тож не випадково хасиди, які зачастили сюди на паломництво, почали активно викуповувати навколо колишні будинки. Не дивно, що тутешнє житло відразу відчутно підскочило в ціні. Кажуть, тепер за будинки на вулиці Баал Шем Това заповзятливі аборигени правлять десятки тисяч доларів. А якщо хата ще й цегляна, то й за сотню тисяч зелених іде на ура. Хочеш бути до пророка поближче – не скупись. Перед тим, як померти, він відчував свою смерть і він викликав до себе своїх учнів і сказав, я хочу, щоб мене поховали тут, в Меджибожі, на центрі єврейського цвинтаря, але не класти на мою могилу жодного каменю. І тому ця могила ще до середини 20 століття, відколи помер Бешт, стояла без каменю, а були 4 стовпи, а зверху такий невеличкий дах. Ця конструкція називається огіль. І от під цим огілем був похований Бешт. Щоправда, вже в наш час над могилою святого спорудили щось на зразок мармурового саркофагу, а огель зберігся на іншій могилі, що розташована неподалік від останнього пристанища Бешта. На цьому цвинтарі, крім того, що похований Баал Шем Това, ще багато поховано цадіків. Цадіки – це проповідники, які, звичайно, почиталися в релігійних громадах іудейських. І їхні могили виділялися, і поховання робилося у вигляді невеличкого такого саркофагу. Вважається так, що ховали, наприклад, тут, конкретно в Меджибожі, чим ближче до свого засновника, тут, зокрема, Бешт похований, чим ближче до нього ховати, це значить, тим більше по рангу був цадік, який похований ближче до... І якщо подивитися на
могилу сучасного Бешта, то ми теж бачимо прямо як в притул до нього отакі саркофаги прилягають. Взагалі, Меджибіське старе єврейське кладовище – тема окремої розповіді. Якщо виходити із суб'єктивних відчуттів, тут не моторошно, ну хіба що зовсім трохи. Очевидно тому, що тут відсутні звичні для християнського ока хрести, а відповідно й немає традиційного підґрунтя для містичних фантазій. А ще може тому, що цвинтар дуже старий і тут вже давно нікого не ховають. Він знаходиться на околиці теперішнього Меджибожа. І зазвичай такі цвинтари влаштовували завжди на околицях населених пунктів, до того ще огороджували рвом, окопом, і тому наше місцеве населення називало єврейський цвинтар окописько. І на цьому цвинтарі ховали, саме, наприклад, на Меджибожському, поховання тут є і 17-го, 18-го, ну і, безумовно, 19-го століття, тобто цвинтар дуже давній. До теперішнього часу збереглося багато надгробків, так званих мацев, тобто з каменю, пліта, де вирізалися різниками спеціально якісь слова про того померлого, його ім'я, і обов'язково символи, безумовно, того роду, представником якого був померлий, теж вирізалися. Це могли бути або рослинні орнаменти, або птахи, наприклад, павич, або леви і інші, тобто представники тваринного світу. Тут єврейська історія, вона цікава тим, що кожен рід мав свого покровителя в світі тварин. І тому, безумовно, ці роди своїх представників, покровителів відзеркалювали, відображали на поховальних мацевах. Був такий, наприклад, сюжет «Дві руки». Це означало, що ця людина, вона була наближена до богословських, тобто до якихось моментів, і мала гарну освіту і входила, наприклад, навіть до касти якихось цадіків або інших релігійних діячів. Тепер зрозуміло, чому й нині у розпалі сварки дехто з наших земляків зичить супротивнику, щоб того, мовляв, вивезли на окописько. Доброзичливість – ментальна українська риса. Та насправді ні українці, ні самі юдеї, ніхто на окописько не квапиться. А до філософського «всі там будемо» наші сучасники додають туристами. І хай там Бешт за всіх замовить слово на довге життя.